На Вінниччині розкрили вбивство дитини, до того ж, дворічної давнини. Ще у липні 2013-го 15-річна дівчина вийшла з дому і не повернулася. Згодом її тіло знайшли на полі з ознаками насильницької смерті. Селом протягом усього цього часу ходили різні чутки, у тому числі містичні, бо місцевий священник напророчив дитині лиху долю ще задовго до її смерті. Виявилося, що як у воду дивився. Ані Химич було 15, дівчина зникла у липні 2013-го. Її тіло знайшли через 3 тижні поблизу сусіднього села із ознаками насильницької смерті. Однак розкрити вбивство вдалося лише зараз. Ось тут за цією партою сиділа Аня. Ось тут вона працювала, відповідала. Тут ця парта після того, як з нею трапилося. Ця біда ще довго, ці гвоздики, ота фотографія в чорній рамочці нагадувала про те, що ця дівчинка навчалася у цій школі. Школярка із неблагополучної родини про те, що із дівчиною трапиться біда, колись напророчив місцевий священник. От був у нас батюшка Антоній, такий він був прозорливий, яке це українське слово. Ось, і він подивився на цю дитину і сказав, що там через певну кількість років цією дитиною має статися біда. І от коли вже ця біда сталася у 15 років, потім вже пригадалися ці слова батюшки. У день зникнення дівчину бачили у компанії дорослого чоловіка. Підозра одразу впала на нього. Однак довести причетність довго не вдавалося, бракувало доказів. Тривалий час проводилися судово-медичні експертизи, так як були сильні гнилісні зміни тіла. І тривалий час проводила судово-медична експертиза, так як не могли встановити причину смерті. Затриманому 27 років, він одружений і має 2-річну дитину. Чоловік зізнався, що тоді, у липні 2013-го, він проводжав Анну з вечірки. Дорогою виникла сварка, і він вдарив дитину у шию. Удар виявився смертельним. Вдарив її, щоб вона припинила мене оскорбляти і мою жінку, бо це неприємно було чути, щоб вона припинила. І я її таки вдарив такого зрозуміло. І що далі? Вона взялася якби за горло. Як? Можете показати, як за горло взялася? Схопилася за горло, так. І нагнулася і впала. Я не знав, що робити. Що як перше в голову прийшло, я її взяв, підняв сюди тако. Присів, перекинув на плече. Наразі слідство триває одразу за 2 статтями – умисне вбивство та крадіжка, оскільки чоловік забрав у дівчини її мобільний телефон. За злочин проти неповнолітньої йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.